Добрий день, шановні члени журі. Пропоную вашій увазі науково-дослідницьку роботу на тему «Оцінка потенційного впливу екстрактів генетично модифікованих рослин на ріст кишкової палочки». ГМО – організм, до геному якого було додано чужорідний ген шляхом генетичної інженерії. Наразі 26 країн світу вирощують генетично модифіковані рослини, та лідерами серед них є США, Аргентина, Бразилія, Канада та Китай. 60% площі займає генетично модифікована соя. 24% генетично модифікована кукурудза, 11% генетично модифікована бавовна та 5% генетично модифікований ріпак. Генетично модифіковані рослини мають свої переваги, як то підвищення стійкості до біотичних та абіотичних стресів, та використання в якості біореакторів для продукування цінних речовин. Але одним із недоліків генетично модифікованих рослин є побоювання людей щодо їх безпечності. Деякі люди бояться перенесення генів з генетично модифікованих рослин до клітин людини, виникнення пухлини внаслідок вживання їжі генетично модифікованих продуктів та їх можливу токсичність. Тому ми вирішили проаналізувати вплив трансгенних рослин, які можуть вживатися в їжу людини, на симбіонт та кишківника людини – кишкову паличку. Для цього використовували трансгенні рослини м'яти та тютюну, що містили ген людського інтерферону альфа, що позиціонується як фармацевтичний білок для лікування гепатитів, респіраторних захворювань та деяких типів раку, та селективне генне міцин фосфотрансферази, що умовило стійкість отриманих рослин до антибіотику канаміцин сульфату. Методики, які використовували під час дослідження, перераховані на слайді. Для їх реалізації виготовляли екстракти трансгенних та нетрансгенних рослин шляхом перетирання та кількаразового центрифугування. Надалі до рідкого живильного середовища ЛБ додавали нічну суспензійну бактеріальну культуру у співвідношенні 1 до 18 та екстракти трансгенних та нетрансгенних рослин. В якості контролю додавали буфер, який використовували під час приготування екстрактів, та також залишили контрольну інтактну пробу, де знаходилась тільки бактеріальна культура та рідке живильне середовище ЛБ. Після 24-годинного інокулювання бактеріальною культурою рослинними екстрактами виміряли її оптичну густину за допомогою спектрофотометра при довжині хвилі 600 нанометрів. Спостерігали тенденцію до зниження інтенсивності росту бактеріальної культури під впливом екстрактів трансгенних рослин у порівнянні з екстрактами нетрансгенних рослин. Але за критерієм студента різниця між контрольними та дослідними групами не була достовірною, тому ми не можемо стверджувати, що трансгенні рослини пригнічували ріст кишкової палочки. Надалі отримані культури посіяли на тверде живильне середовище ЛБ, та через 24 години методом розведення порахували кількість бактерій, які виросли на чашках. Не спостерігали значимої різниці за показником колоніотворюючих одиниць бактеріальної культури інокульованої екстрактами трансгенних рослин у порівнянні з екстрактами нетрансгенних рослин. З метою виявлення можливості горизонтального переносу генів від генетично модифікованих рослин до геному кишкової палочки посіяли отримані культури на тверде живильне середовище ЛБ з додаванням 100 мг на літр селективного антибіотику канаміцин сульфату. Через 24 години на чашці з бактеріальною культурою інокульованою екстрактами трансгенних рослин колонії не з'явилось. Це свідчить, що горизонтального переносу генів від генетично модифікованих рослин до геному кишкової палочки не відбулося, і бактеріальна культура не набула стійкості до антибіотику. Висновки дозвольте не зачитувати, адже вони були озвучені під час доповіді. Отже, трансгенні рослини, які ми використовували, не мали негативного впливу на кишкову паличку. Дякую за увагу.